Нація в обличчях. У Мукачеві пройшла виставка художника Вадима Бакалова. Головна тема – зображення справжніх українських чоловіків та жінок, які демонструють силу та єдність у боротьбі за незалежність. У своїх роботах я намагався відобразити саме наших людей, наші закарпатські звичаї, наші традиції, наші наряди, одяг. І фактично мене надихають наші люди. Тобто, коли я дивлюся на закарпатців, на наших дівчат, на наших чоловіків, на наших людей, то я розумію, в мене приходить розуміння того, що нас не можна подолати. Виставку вже два рази довелося перенести. Та сьогодні ці роботи актуальні як ніколи. Тому нарешті картини були презентовані для загалу. Спочатку це було анонсовано перед війною. Вже війна пройшла 226 днів, якщо не помиляюсь. І сьогодні, навіть через сьогоднішні перешкоди, через сьогоднішні тривоги, ми вирішили все ж таки заради нашої перемоги провести цю виставку. Я дуже надіюсь, що це буде символічний знак для того, щоб наша країна нарешті перемогла ворога. Під час заходу присутні мали змогу подивитися на картини Вадима Бакалова та, окрім цього, насолодитися чудовими виступами від ілюзіоніста та вокалістки. Окремо для присутніх представили картину під назвою «Українське сонце». Я думаю, взагалі відома думка, що розсиплеться Російська імперія, коли стане українське сонце. Мистецьке життя в Закарпатті продовжується, не дивлячись на війну. Дуже важливо розуміти, що наша молодь потребує саме таких потужних вчителів, які сьогодні можуть навчити їх такій роботі. Тому це мистецтво, яке сьогодні тут представлено для огляду, відзеркалює традиційність і національність Закарпаття. В принципі, це вважається важлива подія для того, щоб кожен міг ознайомитися з роботами пана Вадима, відомий художник, який є, можемо так казати, відомою міжнародній спільноті. Тому так, позитивна така подія. Під час виставки також збирали кошти на допомогу Збройним силам України. Окрім того, полотна, представлені на експозиції, можна було придбати.